А зараз вже подають люди, які фактично користуються цією земельною ділянкою. Відповідно, я прошу підтримувати проєкт рішення, тому що ми вже відмовили тому, хто там нотаріус був, який незаконно захоплював цю земельну ділянку. Колеги, прошу врахувати інформацію пана Картавого про голосування. Визначаємось. За. За 68, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне. 6К26564. Колеги, ставлю на голосування, визначаємось. Хочу зазначити, шановні колеги, що це земельна ділянка надається громадянці Савченко Марії Іванівні. Це мати нашої героя України Надії Савченко. Дякую. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 72, проти 0, утримались 2. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Дуже дякую, шановні колеги. У нас є розділ 3.12, а саме про відмову в надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою. І першим пунктом це справа К26121. Колеги, ставлю на голосування, визначаємося. За 75, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Справа К25208, другим пунктом, відмову голосуємо, колеги. Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись. За 75, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Третім пунктом знову ж відмова справі К26109. Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись. За 72, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Четвертий пункт справа К26120, відмова. Визначаємось, колеги. За 69, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступне. П'ятим пунктом справа А18-493, також відмова. Визначаємось, колеги. За 70, проти 0, утримались 0, рішення прийняте. Наступне, будь ласка. Шостим пунктом справа К24522, відмова, нагадую. Визначаємось. За 68, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. І останній сьомий пункт в розділі відмова, справа А21-144. Колеги, ставлю на голосування, визначаємось. За 73, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, до вашої уваги ми переходимо до розділу 3.13, а саме затвердження проекту землеустрою. І першим пунктом це справа Д-4733, а саме Дослідському центру науково-технічної інформації та технічних досліджень при МВС України для експлуатації обслуговування адміністративних будівель. Колега Назаренко записався з цього приводу, будь ласка. Назаренко Володимир, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановне товариство, я думаю, кожен депутат стикався з тим, що Міністерство внутрішніх справ неправильно виконує свої, скажімо так, обов'язки. Не відповідає на звернення, не реагує, не реєструє кримінальне провадження. Досить недбало ставиться в деяких моментах до виконання своїх обов'язків. Особисто у мене є претензія до керівництва МВС в місті Києві, що до сих пір жоден тітушка не ув'язнений чи не обраний запобіжний захід, хоча відкрита кримінальна справа як мінімум по 296 статті. І зараз, тим, що ми зараз будемо голосувати навіть за науково-дослідницький центр, але МВС, показуємо, що ми співпрацюємо з Міністерством внутрішніх справ. Значить, нас задовольняє робота Міністерства внутрішніх справ. Давайте ми раз і назавжди визначимось. Спочатку наведемо порядок в Міністерстві внутрішніх справ міста Києва, а потім уже будемо з ними працювати. Пане Назаренко, я з усією повагою до вас, але чи влаштовує наш робота міністерства? Це одне питання. А чи співпрацюємо ми з ним і коли ми голосуємо? Це зовсім питання інше. Коли ви йдете по вулиці і там їде патрульна машина, це означає, що ми співпрацюємо з міністерством? Чи це так не означає? Я з усією повагою, колеги, до вашої думки, до ваших думок ставлюся, але прошу розділяти питання, які жодним чином між собою не пов'язані. Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 61, проти 9, утримались 0, рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Затвердження проекту землеустрою, справа Д-5569, Державна академія водного транспорту. Колеги, ставимо на голосування, визначаємось. За 73, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Наступне. Третій пункт. Державне підприємство «Антонов». Комісія пропонує підтримати проєкт рішення з умов внесення змін до пункту 1 проєкту рішення, а саме цифри 8-9-0-75-272-3-0-1 змінити на цифри 8-9-0-75-575-3-0-1. Справа А-19-239. Шановні колеги. Ставлю на голосування, колеги. Прошу визначатись. За уваженнями комісії. За 72, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Справа Д-5090, а саме Державна установа Національного наукового центру традиційної медицини Національної академії медичних наук України. Прошу підтримати проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки і підтримати проєкт рішення з умови врахування зауважень постійної комісії Київської міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту, а саме виключити сільового призначення земельної ділянки слів та будівництва нових. Колеги, ставлю на голосування з правками комісії. Прошу визначатись. За 70, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Шановні колеги, пропонується також підтримати справу А-8814 Державний музей авіації. Враховуючи звернення заявника, пропонується підтримати проєкт рішення з умов викладення цільового призначення земельної ділянки в такій редакції для експлуатації та обслуговування Державного музею авіації.
Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись правками комісії. За 74, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, до вашої уваги пункт розділ 3, 14 про продовження терміну дії рішень. Проєкт рішення про продовження терміну дії рішень Київської міської ради про передачу в оренду земельних ділянок, які втратили чинність згідно з пунктом 12. Рішення Київської міської ради від 04.03.2015 року. Повторно. Справа А-22334. Колеги, нема зауважень до зазначеного проєкту рішення. Будь ласка, Картавий. Назаренко. Коли ми вже повторно розглядали це питання, виникла необхідність надати перелік власне договорів, які будуть подовжені таким чином. Власне, перелік, чому ми даємо можливість все ж таки заключити в оренду дані земельні ділянки, щоб ми хоча б могли ознайомитись, за що ми зараз голосуємо. Будь ласка, хто може прокоментувати з цього приводу? Олексій Григорович. Департамент дійсно підготував такий перелік рішень Київради, які не встигли юридичні особи укласти договір. Якщо необхідно, я вам такий перелік надам. Але в зв'язку з тим, що постійно відбувається, хтось судиться, якісь там арешти на земельних ділянках, тому цей перелік завжди змінюється. Якщо необхідно, ми вам надамо, але я вважаю, що продовження терміну дії рішень дасть можливість наповнити міський бюджет, ми по підрахункам здійснювали, більше ніж на 100 мільйонів гривень. Оскільки люди бажають укласти договір оренди, необхідно дати їм таку можливість. Тим більше є рішення, які ви навіть голосували в цю каденцію і в минулу, коли ви були депутатом. Я прошу підтримати, це дуже важливе рішення для міста Києва. Колеги, можливо, це зніме, бачу, багато записались, можливо, це зніме цілий ряд зауважень. У мене буде пропозиція, щоб ми не продовжували термін дії всіх рішень Київської міської ради, які тільки існували, а продовжити термін дії тих рішень, які були проголосовані нашим скликанням і не були укладені, це ті рішення, які ми з вами прийняли, і не були укладені під їх договори. Ну, я хочу сказати, що так неможливо це робити, оскільки є рішення Ради, не законодавство не розділяє період, ваша каденція, не ваша. Взагалі, згідно законодавства, рішення є чинними, доки воно не буде виконано. Тому з юридичної точки зору і законодавства люди зобов'язані укласти такі договори, якщо Рада проголосувала такі рішення. Тому я прошу все ж таки поставити на голосування проєкт, який підготовлений Департаментом земельних ресурсів, і дати можливість юридичним особам, які досить тривалий час не можуть укласти договори, все ж таки їх укласти. Будь ласка, Кутняк. Кутнякова, Свобода. Шановні колеги, ну нам зараз пропонують голосувати відверто, знаєте, за кота в мішку, тому що жоден депутат не бачив переліку цих договорів, які тепер забудовники мають право подовжити. Ніхто не каже навіть про нашу каденцію, тому що згідно цього положення можуть подовжитися договори злочинної влади, наприклад, Чернавєцького. І ми не можемо навіть побачити, які саме це земельні ділянки, які саме забудовники. Тому я вважаю, що зараз за це як мінімум недоцільно голосувати. По-друге, я просив би, шановний головуючий, зняти зараз це питання на доопрацювання. Тому що вимогу депутатського корпусу надати перелік, його не було. Якщо зараз каже доповідач, що він є, надайте, будь ласка. Але це неправильно і некоректно по відношенню до депутатів казати, що він є, ви проголосуєте, а потім я вам дам, і ви будете жахатися і дивитися, за що ви проголосували. Поки не буде проведена інвентаризація депутатами, щоб побачити, які саме договори будуть подовжені, я вважаю, що... Будь ласка, пан Гусовський. Гусовський, "Самопоміч". Шановний доповідачі, я можу вам таку пропозицію.
пропозицію зробити. Ви маєте переживання стосовно того, що динамічна там ситуація з цим списком розвивається, тобто щось там додається, щось іде з нього, ну то зробіть онлайн. Нехай він буде постійно відстежуватись, щоб можна було перевірити, присвідчити, що там безпосередньо є в режимі онлайн. Це не складно і не потребує великих ресурсів. І тоді зникне питання, що ми маємо голосувати всліпу. Наразі це абсолютно голосування всліпу.